Я не порушував закон про вибори. І цю всю справу роздули ті люди, яким я став поперек горла. П'ятниця, 8 година вечора. Уже почалася ніч тиші, закінчилися всі роботи, все закінчилося. Ми були в офісі, там, не знаю, були якісь спільні питання. До мене прийшли троє людей, які прийшли просто до мене на зустріч. Я їх не знав. За день до виборів. Я їх не знав взагалі. І я сказав, що я зайнятий годину, ще півгодини. Уже було десь півдесятого вечора. І ці люди в мене на вулиці, до речі, було дуже холодно, бо в суботу був день Калічанки, ми тим цілий день провели. Було дуже холодно і дощ. Я кажу, що ви хотіли? Ну от ми чули, ми хочемо вам допомогти. Я кажу, ну за день до виборів, чим ви мені можете допомогти? За день, за пів доби. Це все вже, нічого ви не зробите. Ну, ми активні, ми хочемо вас підтримати. І все. Я кажу, хорошо, добре. Чим зможете, тим допомагаєте. Ця ситуація про ті схеми 60 чоловік, 30 чоловік. Ну я вам скажу, за день такі речі не робляться ніколи в житті, ще не знайомими людьми. У мене на окрузі було 3 дільниці, навіть якщо б там йшла мова про 30 голосів, 40, 10, 8, це буде окрема прес-конференція, бо сьогодні дуже багато питань, і я не хочу вас затримувати. Але вам скажу, що мені, якщо витягнути 2 дільниці, мені одної дільниці тої, де студентів практично немає, там 318 голосів, мені б їх вистачало.